Вітаю, я Тетяна Даниленко, це канал АТР. Щовівторка ми будемо зустрічатися тут і аналізувати найважливіші події для всієї України з анексованим Кримом включно. Екологія та Україна – дві теми, про які з особливою пристрастю говорять на цьогорічній Генасамблеї ООН, що стартувала в Нью-Йорку. Україна не з власної волі опинилася в епіцентрі політичного скандалу у Сполучених Штатах. Демократи переконані, президент Дональд Трамп не менше 8 разів вимагав від Володимира Зеленського розслідування можливих корупційних мотивів втручання в українські справи свого конкурента на майбутніх виборах Джо Байдена. І хоча глава української МЗС Вадим Пристайко запевнив, тиску не було, США пророкують Трампу імпічмент за шантаж іноземного лідера. Перед дзвінком Зеленському американський президент призупинив військову допомогу Києву і зупинятиме ще, попередив сам Трамп по приїзду на Генасамблею. Таким чином, американський лідер хоче домогтися більшої допомоги Україні від Європи, повідомляє CNS News. Ну, а ось що з цього приводу вже встиг сказати сам Трамп на полях саміту в Нью-Йорку. Зовсім ні. Серйозно. У нас був ідеальний телефонний дзвінок із президентом України. Всі це знають. Це просто полювання демократів на відьом. Ось ми знову це маємо. Вони зазнали провалу щодо Росії. Вони зазнали провалу щодо рецесії. Вони провалилися з усім. І тепер вони витягають ось це. Той, хто має проблему, це Байден. Тому що подивіться, що зробив Байден. Байден зробив те, що вони хотіли б, щоб зробив я. Але є одна проблема. Я цього не зробив. Те, що зробив Байден, це ганьба. Що зробив його син, це ганьба. Син узяв гроші з України. Син узяв гроші з Китаю. Багато грошей з Китаю. Китай був би радий зізнатись. Ось, власне, таке тло майбутньої зустрічі президентів України та США, яка очікується завтра на полях Генасамблеї ООН. Чого чекати від цих переговорів і не тільки про це. Сьогодні поговоримо зі Святославом Юрошем, секретарем парламентського комітету закордонних справ, наймолодшим політиком Верховної Ради, представником фракції «Слуга народу». Доброго вечора вам. Рада вас вітати в цій студії. Навзаєм. Вже не вперше з вами зустрічаємося. Так, ви вже не в чорно-червоній вишиванці, яку свого часу вам розірвав депутат Барна. Так. Надто в нас добрий ефір був. От, власне, кажуть, що ви вписали себе в історію українського парламентаризму тим ефіром, ще до того, як стали нардепом. То швидше Барна мене вписав. Треба йому дякувати за такий шанс, розумієте, яким, я сподіваюся, буду гідним цьому шансу і подякуємо в кінці цього за таку можливість, надану мені. Отже, майбутнє належить патріотам, а не глобалістам. Сьогодні сказав Трамп на трибуні Генасамблеї. Мабуть, ви стежили за цим. А ви патріот чи глобаліст? Я думаю, що різниця і провалля між цими поняттями таке велике. Я думаю, що якщо ми говоримо про патріотизм, то він не полягає в тому, щоб твоя країна, твоя нація була тією нацією, яку на глобальній сцені не соромно представити, яка має достатньо досягнень, які можуть вразити увесь світ. Думаю, патріотизм – це і є глобалізм, якщо коротко казати. Ну, якщо говорити серйозно, то важке випробування чекає на Володимира Зеленського. Вже завтра на полях Генасамблеї зустрічається він з Дональдом Трампом. І це, мабуть, найсерйозніше дипломатичне випробування для пана Зеленського. То, власне, кого підтримує Україна в протистоянні? Трамп – демократи. Я думаю, що якраз такої тяжкості, як демонструють або спекулюють, про яку не буде. Я думаю, що той факт, що Дональд Трамп зателефонував майже що одразу після перемоги пана Зеленського йому, те, що ми отримали, всі медіа одразу світили запрошення на спілкування між Трампом і Зеленським, дуже швидко показує, що є відкритість до нового президента України. І я думаю, що якраз ця відкритість буде продовжуватися в діалозі зараз, яка буде між президентом Америки і президентом України. Помічник пана Зеленського, пан Єрмак, заявив про те, що цілком можливе залучення Сполучених Штатів до такої великої, широкої угоди про мир в Україні. Власне, чи готові в Сполучених Штатах до цього? І що це може бути за велика угода? Що вона в себе може включати? Я думаю, більше, ніж пан Єрмак. Це казав президент. Він зробив велике відео, звернення до пана Путіна, де він озвучив якраз про бажання залучити Сполучені Штати і Великобританію, Об'єднане Королівство, точніше, в діалозі про ситуацію в Україні. Це новина. Тобто не відмовляється від передвиборних обіцянок, коли він говорив про те, що нормандський формат переобладнаємо в Будапештський, тобто це і є... Такого ж планування не було, треба включення інших гравців в цей процес, щоб зробити процес інтенсивніший щодо
результатів, мирових результатів ситуації в Україні. Якщо говорити просто ситуацію з діалогом про американську сторону, то вона ще в часи, коли спекулювали про це, після перших стадій мінських переговорів, тоді теж вона сказала, що вона не проти була до цього доєднатися процесу. Ну, я не думаю, що буде проблема з переконанням Америки в цьому сенсі. Буде проблема з Росією, а з Америкою не буде. Ну, гаразд. Америка – це поняття достатньо широке. І президент Дональд Трамп, виступаючи сьогодні на Генасамблеї, багато хто звернув на це увагу, він жодного разу не згадував про Україну, про Росію, про взагалі всю цю ситуацію. Говорив, ну, як традиційний Трамп, він зосереджений на внутрішньому порядку денному. Власне, ну, те, що він говорив про міжнародну політику, України фактично не стосувалося. Що це означає для нас? І чи буде ефективним залучення цього політика в переговорний формат? Ну, я не погоджуюсь, тому що якщо говорити про Трампа, то як-не-як його адміністрація дала Україні зброю, дала Україні рекордну кількість допомоги. Він авторизував цей акт щодо допомоги Україні в цій ітерації цього року, тому я не бачу навпаки жодних ризиків в цьому сенсі. А його звернення в Генасамблеї і чому це не згадана кожна країна світу, це інше питання. Історія в тому, що його меседж був більшим, ніж просто якась конкретна історія, він був саме показовий і глобальний, тому що це Генасамблея ООН. Словом, Україна вже не настільки глобальна проблема для світу. Навпаки, я думаю, що спекуляції, якраз які американською пресою лунають кожен день про те, що на кого, як є, показує, наскільки велику роль грає Україна в міжнародній політиці, хочемо того чи ні, насправді. І наскільки важливо мати українську політику в цьому сенсі і бути послідовними в цьому сенсі. Ну, словом, звичайно, Україна зараз важлива карта у внутрішньоамериканському порядку денному. І ваш прогноз, чи вдасться пану Зеленському, так би мовити, уникнути ролі такого певного інструмента у внутрішньому протистоянні між демократами і республіканцями? Чи зможе він пройти між крапельками, як зараз кажуть багато міжнародних оглядачів? Я думаю, пану Зеленському і всім нам потрібно зрозуміти простий урок, а саме поваги до вибору американського народу, який він був, який він буде у 2020 році. Я думаю, що якраз, якщо ми дивимося на попередню адміністрацію, і загравання з певної сторони дискусії не були найкращим для України підходом зовнішньої політики. Я думаю, саме повага до електорального процесу в Америці буде найкращим кроком для пана Зеленського і для всіх нас. Словом, страх поставити не на того коня, він все-таки змушує команду утриматися від різких кроків. Це ж внутрішні питання Америки, розуміємо. І те, що якраз інтервенція будь-якої країни в цей процес викликає дику нелюбов американської публіки до цієї країни. І заслужено, тому що Америка горда демократія і має право на те, щоб її проблеми вирішили американці. І тому інтервенція в цей процес не бажана ніякою стороною. Ну, але пан Трамп, говорячи, коментуючи цю ситуацію, в таких не дуже приємних для України конотаціях згадував про нашу країну, про те, що він закликав президента Зеленського активніше займатися боротьбою з корупцією і так далі. Це образливо чути чи ні? Ну, пан Зеленський закликає нас, депутатів фракції, кожного з нас бачить це конкретно про це питання. І я думаю, що повністю правильно на Україну подивляючись, розуміти, що у нас є глибинна проблема з корупцією і треба з нею боротися. Тому те, що це помічає президент Америки, це дуже правильно, що він також акцентує на цьому питанні увагу. Я вдячний був за інших лідерів теж звернення по цьому питанні, бо нам є з чим боротися. Тобто це не втручання? Ну, це коментування. Якщо ви в ситуації, якщо позиція пана Трампа, він коментує багато що, багато як. Це його підхід до життя. І, тому що як президент Америки, він має більше інструментарій в цьому сенсі. І тому, на щастя, Америка підтримує цілий ряд антикорупційних питань в Україні. І, сподіваюсь, буде і надалі це робити. У вас особисто, як члена профільного комітету і представника навіть групи, міжпарламентської групи дружби зі Сполученими Штатами, побоювання чи приємні очікування від завтрашньої зустрічі? Приємні очікування. Як я казав на початку цієї бесіди, я не бачив сигналів, які говорили би щось таке трагічне на горизонті. Більше того, я бачив, наприклад, повну зацікавленість пана Трампа в тому, ким є пан Зеленський, і які в них перспективи можуть бути разом. Тому я думаю, тільки добрі речі з цього всього виникнуть. Що взагалі країні чекати? І чи, в принципі, можливий сценарій якийсь, знаєте, говорять багато про різні мирні плани. І оскільки ми тут на кримсько-татарському каналі перебуваємо, думаю, що глядачів цього телеканалу передовсім цікавить, чи наскільки ймовірне винесення взагалі кримського питання за дужки переговорів України зі світом.
Ну, звичайно, що воно постійно згадується і паном Зеленським, і паном Трампом теж. Крим взагалі для міжнародної публіки тим переломним моментом, який показав, наскільки легко Росія може порушувати міжнародне право, і потім показує світу, що нічого не сталося. Тому питання Криму буде стояти на адженді світовій, поки воно буде вирішене. Я нагадую, країни Балтії були анексовані, світ цього не визнав, і вони дочекалися моменту, коли нарешті можна було їх всіх звільнити. Зараз вони в ЄС, зараз вони в НАТО, зараз вони стрибають вперед, що називається. Я впевнений, що історія осудить правильно, і Крим знову буде в складі України. Є певні такі невеличкі, неприємні для України суви в цьому питанні. Ну, ось ми нещодавно були свідками конференції ОБСЄ у Варшаві, де радо приймали представників окупованого Криму, представників окупанта, як з боку преси, так і неурядових організацій окупованого півострова. І їм давали слово, їх радо приймали там. І пропагандистські медіа російські навіть говорили про такий прорив інформаційної блокади певний. Чи не є це таким тривожним дзвіночком того, що всі навіть європейські інституції звикаються з тим, що Крим російський? І попри це ми маємо санкції, які продовжуються проти Росії, за це також. Ми маємо постійне повторення цих питань європейськими лідерами по всьому цьому. Звичайно, що хочеться і багато більш інтенсивності, щоб структури як Рада Європи, щоб структури як ОБСЄ мали більш однозначну позицію в цьому питанні, але я не бачу тої вже радушності, чесно кажучи, я бачу, що було рішення неправильне, на мою думку. Але я вважаю, що ще раз конкретні санкції, які продовжуються європейськими країнами на Росію, вони показують, що в конкретних діях Європа насправді показує Росії на те, де є правда. Тобто ви думаєте, що це якесь непорозуміння скоріше? Чи як це розуміти? От ви як політик, як це розцінюєте? Я думаю, що певні сторони в дискусії європейській, вони, так то кажуть, промацують територію. Бо хочу бачити, чи в цьому питанні буде відкритість до такої перспективи. Я впевнений, що цього не станеться. Я думаю, що наша позиція по парі озвучена, яка недавно так була однозначним, є в цьому контексті кроком. Більше того, бесіда з Трампом і Трампові заяви щодо допомоги України від Європи будуть теж корисними в цьому сенсі, нагадуючи, що Європі теж тут є доля відповідальності, м'яко кажучи. І в питанні, знову ж таки, того, що України взяли і відтяпали територію, не буде забуто воно, і воно буде тим, над яким буде працювати всі разом. А я, власне, глядачам поясню, що українська делегація в парламентській асамблеї Ради Європи вирішила призупинити свою роботу в асамблеї. І, власне, я знаю, що це рішення дуже дискутувалося навіть у вас у фракції. Які були думки з цього приводу? Дивіться, тут є думки, скажімо, обивательські і думки людей, які в процесі давно. І треба розуміти, що тут людей, які якраз дипломатичний досвід мають, було зрозуміло, що щось треба зробити. Тому що така ситуація, яка у нас виникла з доступом Росії назад до цієї інституції, попри невиконання ні одної з вимог Ради Європи до Росії, означає, по суті, те, що Раду Європи можна ігнорувати, а потім буде запрошено назад всередину Ради Європи. Це дуже поганий сигнал і для цієї інституції, і для нас. І тому була така реакція, безсумнівно, правильна в цій ситуації. Як довго Україна планує не брати участь у засіданнях? Оскільки це ж теж важливий майданчик, на якому ухвалювалися різні резолюції, в тому числі на користь України. І навіть останнім часом, коли там політична ситуація дещо змінилася. І потім не виконувалися. Тому де проблема, що не виконувалися просто-напросто, і потім Росія була запрошена все одно назад. Звичайно, що в цьому контексті треба шукати альтернативний метод діалогу і переконання європейських партнерів, що тиск на Росію має сенс, і виконання рішень європейських інституцій, вони мають щось означати для країн, які планують в них приймати участь. Тому, звичайно, що для України дуже важливим фактором буде, чи Росія виконує ці рішення, чи ні. Але приблизно є якісь терміни? Термінів зараз я не можу дати. Дивіться, Росія не виконує. Не в термінах ж питання. Питання в кондиціях, які має Росія виконувати. Розумієте? Я маю на увазі, чи розуміє українська делегація, з яким обличчям вона туди повернеться? І що має статися, щоб вона повернулася? Тому що вихід – це теж не варіант. І як показав навіть російський приклад, навіть вони відчули, що це не зовсім добре. Так? І навіть вони відчули
російська дипломатія відчула всі недоліки виходу? Я думаю, впевненим лицем, насправді, якщо повернеться в якась делегація, вона там буде повертатися, тому що у нас на стороні нашій є правда, міжнародне право, реальність і розуміння того, що сталася жахлива глобальна несправедливість, яка для багатьох країн порушників міжнародного права є показником того, що світ не буде нічого робити, якщо вони будуть його порушувати. Тому для нас важливо якраз демонструвати, що ми є, кажуть, consistent, тобто послідовні в цих питаннях, і ми діємо на захист наших інтересів, перш за все, Криму. Росія не виконує жодних умов і вимог, які їй ставила сама Європа. Що далі? Дивіться, якщо ми говоримо про ПАРЄ, то я не є в делегації по ПАРЄ, тому не можу судити вже аж так детально щодо кроків. Там я в дискусії приймав участь, звичайно, але не таку, щоб центрально вже не в ПАРЄ, делегації ПАРЄ. Я бачу, що світ все одно, якщо говоримо про Трампа чи говоримо про Європу, він реальні кроки по протидії Росії приймає. Тобто він все ж таки розуміє її загрозу для глобальної правопорядку глобального і тому реагує на це питання. Чи мав би він робити це активніше? Звичайно. Але нам треба думати, як мотивувати і пояснювати українську історію, пояснювати її конкретним прикладом реформи змін в Україні, як, по суті, відповіддю на всю цю хвилю запиту на зміни, яка відбулася. Ну, а поки ми з вами говоримо, Дональд Трамп вирішив опублікувати стенограму своїх переговорів з паном Зеленським. Власне, саме ця розмова і стала приводом для того, щоб у нього в Конгресі заговорили навіть про можливий імпічмент. Щоправда, вже не вперше Трамп погрожують імпічментом. Але все ж таки стенограму вирішили опублікувати. Ви не хотіли першими? Я маю на увазі команда пана Зеленського. Я, на жаль, не бачив стенограму, тому я не можу ні коментувати. Ні, поки що ще ніхто не бачив. Весь світ з затамуванням подиху стежить. Спекулював останні пару днів безбожно на цю тему, тому зараз ми почекаємо на цю інформацію і будемо про неї судити, якщо нарешті її побачимо. А хто спекулював взагалі? От все, що відбувається навколо цього питання, з вашої точки зору, це дивіться, передвиборні спекуляції? Вибори в Америці завжди великий градус. Звичайно, що вибори людини, яка, по суті, буде головою найбільшої країни в світі за економічними і мілітарними контекстами, це важливе діло. І питання того, що в Трампа вистачає опозиції в різних колах. І ці кола йому опозиційні, вони шукають постійно регулярні приводи говорити про нього в різних контекстах. Оця історія лише остання інтерація довгої негативного сприйняття пана Трампа і його опозицію і останніми різними фактами в медіа, які пан Трамп за свої роки в публічному секторі дійсно натворив. Натворив, звичайно, і наговорив ексцентричний політик, не менш неординарний політик пан Зеленський. Як гадаєте, порозуміються такі нетипові для світової політики нової генерації, вже по-різному їх називають, гарними і не дуже хорошими епітетами, там кажуть політики-популісти часто і епоха саме такої генерації. Дивіться, якщо знайдуть між собою спільну мову? От з бесід Трампа і Зеленського одразу після виборів нічого поганого, навіть натяку на це не було, і це дуже гарний показник того, що вони зговоряться, я думаю. Якщо говорити конкретно про історію популізму, популізм, він, знаєте, не правий, не лівий, не центричний, він це інструмент взаємодії з народом. І якщо і політики є зараз, які бажають з ним взаємодіяти з народом, то, звичайно, що це треба вітати. Ми живемо в демократії, де народ є основа всього. І саме через це взаємодія з народом – це навіть добрі новини для і нас, і світу. Пан Зеленський, їдучи туди, сказав, що чекає, в інтерв'ю громадському сказав, що чекає не просто допомоги, а чекає, власне, підтримки. Збільшення військової допомоги там на якусь 100 мільйонів – це, звичайно, дуже добре. Наскільки команда нового президента впевнена в щирості підтримки пана Трампа Україною? Багато говорять про це, і світова преса, зокрема, і американська, пише про те, що Трамп симпатизує Володимиру Путіну, можливо, вважає Україну перешкодою для покращення відносин Сполучених Штатів і Росії, і так далі. Я думаю, що якраз дії пана Трампа говорять голосніше за будь-які спекуляції на тему його сприйняттів або відношення до різних лідерів міжнародних. Більше того, якщо говорити конкретно про наш інтерес в цьому всьому, як ми вже з вами говорили, історія в тому, щоб Америка стала одним з гравців в нагальному мирному процесі, це те, що дуже цікавить ці сторони, тому що роль Америки в міжнародній політиці є
абсолютно як то irreplaceable. В тому сенсі, якщо говорити про тиск Америки на Росію, це саме той фактор, який може вимусити нас нарешті зупинити цю історію з постійним кровопролиттям на Сході. І це було б дійсно неймовірним досягненням ще одним наступним і неочікуваним з цього всього. Тобто я думаю, що якраз нас більше об'єднує в бажанні глобального миру, ніж роз'єднує в цьому сенсі. Тобто, все-таки ви вважаєте, що в пана Трампа чи взагалі в Сполучених Штатів в широкому розумінні є ця кнопка, якою можна зупинити те, що відбувається в Україні? Кнопки немає, безсумнівно. Ця кнопка є пана Путіна. Путін це все ініціював, це все створив, цю катастрофу і для нас, і для членів інших країн навколо Росії. Наша ситуація з Америкою – це, звичайно, що те, що Америка має інтерес в тому, щоб світовий правопорядок був витриманий, і щоб його правила не порушували. Тому, звичайно, що Америка хоче підтримати в ситуації Україну. Це зі сторони всіх партій в Америці. Позиція постійно, як експресується, і надається різні рівні підтримки. За пана Трампа ми підтримку зменшення не побачили, ми бачили навки її збільшення. І я впевнений, що зараз після діалогу особистого Зеленського і Трампа ситуація лише покращиться. А в чому взагалі відмінність у відносинах адміністрації, так би мовити, Зеленського з адміністрацією Трампа від відносин пана Порошенка і його команди з попередньою командою? Тобто вам не дістався в спадок оцей тяжкий багаж невдалого рішення про ставку не на того коня на виборах, так? Ще абсолютно неправильне взагалі рішення щодо ставки на будь-якого коня на виборах. Тут історія не тільки в тому, що він поставив не там. Історія в тому, що український інтерес – це те, щоб працювати з лідерами Америки, які американський народ обирає. Не ми обираємо. І через те взагалі ставка на коня – це неправильно в цій дискусії. І тому я впевнений, що ми будемо з цією повагою до американського народу і його вибору йти далі. Ну, але от вам все одно в спадок дісталися вже трохи зіпсовані відносини. Я думаю, що якраз той факт, що Порошенко програв, по суті, показує, що відносини ремонтуються. То розумієте, сенс того, що Порошенко був тим фактором, який не допомагав цим стосункам, навпаки швидше. І історія в тому, що він зійшов з першої сцени і дав можливість людині, яка дійсно так шокувала Україну своєю перемогою, завоювавши електоральну підтримку 2/3 України. І несподівано, як і пан Трамп, насправді, в своїх виборах отримав перемогу, буде навпаки швидше елементом полегшення стосунків і подальшого зближення між нашими країнами. Ну, все-таки зустріч відтягувалася, мала бути у Варшаві на початку вересня чи наприкінці серпня, так? Тут дві сторони. З'явилися там погодні катаклізми в Сполучених Штатах, які плани Дональда Трампа дещо зіпсували, але все ж, можливості зустрітися були. Була можливість запросити, була можливість побачитися в Європі. І знову ж таки, ось лише зараз і то впевненості остаточної, наскільки я розумію, ще немає. Тут дві сторони питання. Перша сторона питання українська. Зрозуміємо, що новий президент як облаштовувався міжнародно. І мав візити дуже ключові і показові до Брюсселю, до НАТО, до ЄС. І ми бачили там акценти конкретні, які поставлені Україною саме в євроатлантичному напрямі. Бо що я заявляв тут і всюди інше, і ніхто не хотів вірити, що ми саме в це і віримо, і це підтримуємо, і будемо продовжувати цю політику. Далі питання пана Трампа. Звичайно, пан Трамп має питання, як я казав перед цим, міжнародного правопорядку. І в ньому, на жаль, порушників багато. І по всіх питаннях Америку залучають, щоб вона була медіатором чи тим, хто вирішує долю, насправді. І дуже важливо, що якраз пан Трамп дає час, і американська адміністрація дає час всім цим історіям, щоб не тільки в Україні, а й по всьому світу правопорядок міжнародний мав шанс на продовження. Він, власне, сьогодні сказав про те, що варто припиняти всі ці огидні війни, які тривають по всьому світу. Тобто, скоріш за все, припинення воєн, як це ми бачили з афганською кампанією, стане одним з елементів передвиборної кампанії. Україну бачите в цьому контексті? До речі, за виведення військових з Афганістану критикували Дональда Трампа всередині і військові, і політики. Якщо ви Афганістан, то там постійно йде трансформація політики. Там, на жаль, ситуація того, що вже ми маємо з 9/11 американську інтервенцію в Афганістані, а потім натівську інтервенцію в Афганістані. І, по суті, ситуація там ще до рішення, на жаль, не близька. Тобто там є переговори, але ці переговори, на жаль, ще не показують кінця.
краю. Якщо говоримо про Україну, то звичайно, що я впевнений, що політика Дональда Трампа це саме і тут ситуацію якось вирішити. Його як підхід до життя, це art of the deal, це його постійний підхід, саме як людина, яка переговорюється, може бути в Україні корисним. Я дуже сподіваюся, що знову ж таки, як я перед цим казав, Америка зіграє ту роль, який може бути от як то final straw that broke camel's back, тобто вирішальним фактором для вирішення нашої ситуації. І звичайно, що той факт, що як не як ми ставимо мир як вищий пріоритет, ми будемо сподіватися на міжнародну підтримку в цьому процесі. Ну, а от ви як політик, ви бачите взагалі хоча б елементи цього процесу? Що має відбутися для того, що... Ну, я розумію, що є мінські домовленості, є різні варіанти їх прочитання, і є певний набір опцій, компонентів цих домовленостей. Ну, але все-таки, ви для себе уявляєте, з чим зіткнеться Україна, погодившись на будь-який з тих варіантів, які зараз опціонально пропонуються, від формули Штайнмаєра до плану Мореля, так? Та вони не пропонуються, в тому справа, що ми ще не маємо зустрічі нормандської, і ми ще не маємо конкретного розуміння з неї, що пропонується. Тут маємо всі ці варіанти, які обговорюються. Тобто зустріч нормандська, вона не фіналізує вже те, що домовилися зараз. Це буде звичайно. Спроба прозондувати, промацати один одного. Ці гравці, які в цьому задіяні, разом спілкуються про ті варіанти, які є можливими, а потім, відповідно, пробують розуміти кроки до втілення цих варіантів. Тобто ми зараз маємо знову ж таки слово спекуляції використовувати, це так і є, тому що обговорюють ці варіанти від катастрофічних до прекрасних і космічних, і звичайно, що правда буде десь не там, ні там, ні там, і відповідно питання в тому, що в дискусії в Нормандії ми отримаємо нарешті розуміння того, що близько. І тобто в Нормандії дискутуватимуть. Рішення не напрацьоване вже Україною і Росією, а Штати погодились. Як це бачиться зараз в пресі, телеграм-каналах і так далі. Тобто це буде розмова, дискусія, і фіналу цього рішення ми ще там не почуємо. Дивіться, історія з обміном сталася чому? Тому що Зеленський телефонував Путіну, і була дискусія, яка результувалася в це все. Якщо ми говоримо про Нормандію, це знову ж таки сусідь ширша, тому що і проблема глобальніша. І тому, відповідно, дискусія буде іншою. І там якраз з неї буде розуміння, що є можливим і як це можливим є. Формули, плани і так далі – це дуже добре, але треба розуміти, що перед тим, як ми бачимо дійсно дипломатичну гру, яка виражається в переговорах всіх сторін вкупі, тільки після цього ми зрозуміємо реальність і майбутнє цього всього. Наскільки реальна взагалі ця зустріч? Нормандія обговорювалася, і звичайно, що це той формат, який президентом озвучувався в перспективі, так що я думаю, що тут знову ж таки конкретні дати і так далі треба озвучувати не мені, а президенту в цій ситуації, але звичайно, що це той формат, який особисто Путіну президент заявляв, навіть ширшим його малював там з американським президентом та лідером, прем'єр-міністром Великої Британії. А ви для себе зрозуміли, що взагалі відбулося, коли Україна мала їхати начебто до Мінська і письмово погодитися на формулу Штайнмаєра? Фактично це такий Мінськ-3, так? Це нове прочитання того, що, старе нове прочитання того, що підписав ще Порошенко в 14-15 роках. Певна послідовність виконання Мінського плану. Форсував підписати Україну, по суті, прийняти ту ситуацію. Дивіться, у нас в Мінську є безпековий компонент, політичний компонент. Звичайно, що безпековий повинен бути першим, і постійно ми це повторюємо. А історія в тому, що політичний компонент і його виконання тут пропонується обговорити заново. Добре, історія в тому, що за якими умовами, в яких реаліях. І ще раз, тут до Нормандії сенсу спекулювати жодної немає, тому що всі варіанти можливі, але перед тим, як всі президенти, лідери країн ключових до цього процесу зустрінуться, обговорять, запропонують, аргументують, контраргументують, до цього моменту цього розуміння насправді немає. Як і Україна епохи початку правління Порошенка, зараз наша країна в особі її дипломатів, президента, переговорників намагається активізувати всі переговорні процеси і сама ініціювати деякі рішення, зокрема і ті, які, можливо, не завжди є їй вигідні. Скажімо, очільник комітету, пан Яременко, говорив нещодавно про можливість відкликання натівських інструкторів, наприклад. Це не так, він такого не казав. Це знову ж таки, це було виривка з контексту, яка потім ще обігралася дуже некрасиво. Він такого не казав. Пан Яременко потім цю тему написав і
пост у Фейсбуці, і на інтерв'ю розповідав. Він такого не казав. Це зовсім не та Добре, теза, яку він казав. як казав? Що було тією тезою? Пан Яременко говорив про можливі варіанти, відповідно, які існують взагалі теоретично. Він не казав, що він за те, щоб оце сталося або те сталося. Звичайно ж, пан Тобто Яременко, це такий варіант прочитання мінських угод про виведення іноземних військ? це так? варіант Тобто... прочитання журналістами того, що вони дуже шукають, а саме конкретні концесії, які ми будемо давати Росії. Чекайте, за була те, ж за все інше. пропозиція. Пропозицій було дуже багато, насправді. Історія просто в тому, як Росія постійно ламає ці пропозиції і нас залишає в ситуації з війною, яка далі вбиває наших солдат. Насправді то. І це центральна проблема, що ми, на жаль, не маємо тут як-то сторону, яку дійсно можна вести нормальні переговори. Через те потрібно, як казав президент Зеленський, там присутність інших країн, інших лідерів, інших верифікаторів цього всього процесу. Щоб ми не були наодинці в цій дискусії, в цьому смертельному танго, а ми ще мали інші сторони, які би могли верифікувати, що всі сторони playing by the rules. Ну добре, а що це було з відкликанням інструкторів? Як зрозуміти цю ситуацію? Пан Яременко, людина, екс-генконсул України в Стамбулі, який під час Майдану на знак незгоди проти того, що робить пан Янукович, пішов з посади, втратив дуже хорошу посаду, так, який організовував Майдан закордонних справ, неурядову організацію, яка розповідала світу про те, що відбувається в Україні. Людина, яку запідозрити в браку патріотизму чи про російських поглядах, або що запідозрити вкрай складно. Так. І тут ця пропозиція. От як це розуміти? Поясніть взагалі, що сталося. Я скажу більше того. Якраз через день після цього була зустріч з лідерами Світового конгресу українців, які запитали це питання. Пан Яременко абсолютно чітко питання це скреслив. Цього не було. Це була абсолютно виривка з контексту і презентація в бажаному світлі певними сторонами журналістики. Який був контекст? Контекст був те, що він знову ж таки теоретично розповідав про всі варіанти, які теоретично могли б бути на столі для Росії. Це не питання того, що ми хочемо на це йти. Ні в якому То це не разі. українська пропозиція. Ви ж розумієте, в журналістському світі, як часто в пошуках сенсації беруть за якусь фразу і витягують її абсолютно на світ без жодної суті і сенсу, і презентують як єдину правду. Це не так. Пан Яременко позицію має і буде мати, яка говорить про Євроатлантику. Ми створили підкомітет в комітеті саме про верифікацію процесу приєднання до НАТО. Його очолюють якраз опозиційні сили. Ми тому дуже раді, що ми всі об'єднані якраз рухом до НАТО, і ми вдячні інструкторам, які допомагають Україні в боротьбі за цю перспективу. Ну, але зверніть увагу, що ніхто не здивувався цій пропозиції, тому що вже подібні такі пробні кулі, вони лунали від різних представників вашої фракції. Наприклад? Ну, то там пані Веригіна скаже про те, що нам не потрібно рухатися до НАТО, тому що нас там не чекають. Верещук мається на увазі? Так, Верещук, даруйте, так. То ще якісь там речі. Вона дуже часто говорить щось, а потім дезавуює власні ж заяви. Я, на жаль, знаю тільки по цей кейс. Ось сьогодні мені, як то Facebook Newsfeed показав, відповідно, що вона якраз чітко артикулювала позицію, що знову ж таки всі в пошуках сенсації. Розумієте, зараз такий сезон медійний, що тому що ми чекаємо на якісь кроки по вирішенню війни в Україні, всі чекають і тягають все, хоч каплю інформації, щоб мати трошки більше правди. Реальність того, що ми всі чекаємо Нормандії. І я би закликав всіх журналістів чекати Нормандії, не тягати за фрази, що називається словечка з контексту різних спікерів, мене в тому числі, а конкретно чекати оцих кроків дипломатичних. Там буде все зрозуміло, там буде все відомо. Я лише би нагадав, що якраз постійні витоки медійні в контексті обміну полоненими затримали цей процес. І історія в тому, що тут ці витоки або спекуляції можуть бути проблемою для того, щоб в Україні з'явився мир. Тому замість цього давайте ми дочекаємося появи хоч якихось реальних документів, якихось реальних кроків, і потім практикуємо їх разом, або говоримо їх разом, або погодимось з ними разом. Ну, але чекайте, пан Пристайко, глава української МЗС, заявляв про те, що у нас з Росією потепління. Це не виривання фрази з контексту, це не випадкова фраза. Це його чітка програмна заява, яку він зробив на форумі Ялтинської європейської стратегії. Тобто це не те, що він обмовився, або мав на увазі щось інше. Я там був, я, на жаль, не пригадую, що потепління. Більш того, я чудово розумію, що наш новий міністр, якщо він, наприклад, був послом НАТО, він дуже добре розуміє проблему Росії, дуже добре розуміє
проблеми з потеплінням з нею. Те, що такого глобального потепління, тут очікувати не доводиться, тому що глобальна проблема, саме те, що вони думають, що ми це вони, а вони це ми, ця проблема не зникла. І те, що Путін бачить нас як народи роз'єднані, ця проблема не зникає ніколи. І відповідно тому сподіватися на таке от саме вирішення всіх проблем, повернення статус-кво, тяжко. Я дуже сподіваюся, що Росія одумається, віддасть Крим, віддасть Схід, поверне якусь компенсацію за всі знищені життя на Сході, але цей варіант, здається, зараз з розряду космічних. Тобто ви не бачите тієї відлиги? Я бачу, що є якісь кроки, тому що є зміна політичного ландшафту, є конкретні кроки, саме обмін, наприклад, обмін тими нашими хлопцями, які застрягли в Росії всі ці роки, і ми всі 5 років слухали, чому їх неможливо повернути, мене ж їх повернули. Я бачу, що є дипломатичні кроки, які, можливо, дадуть нам один з цих сценаріїв, які всі спекулюють. Але я бачу, що глобальної різниці в тому сенсі, що сьогодні солдат був смертельно поранений на Сході, немає. І ця біда, якою є війна кожного дня для всієї України, не закінчується. Крим далі окупований, там далі стаються жахливі порушення прав людей, перш за все щодо кримських татар. І ми розуміємо чудово, що в цьому контексті говорити про якесь таке глобальне потепління, глобальну радість для всіх тяжко. А взагалі кримське питання в цій великій угоді, яка можлива і якої хоче команда президента, кримське питання взагалі буде там, чи це буде лише угода про війну на Донбасі? Тут треба дві речі розуміти. Перше, президент в інаугураційній промові говорив про Крим, він в кампанії говорив про Крим і говорив про Донбас і постійно, і активно. І це питання для нас пріоритетне. Більше то одне з перших рішень, яке прийняв парламент у зовнішній політиці, це було засудити так звані місцеві вибори в Криму. І воно прийняте було всіма фракціями парламенту, за винятком, звичайно ж, ОПЗЖ. Тому історія в тому, що тут є позиція об'єднана. Друге питання, те, що я не в команді переговорників по нашому мирному процесу, тому вам сенсації дати не зможу. Ви член парламентського комітету закордонних справ. І як результат нашої роботи ми маємо цю першу заяву парламенту зовнішньополітичної, яка засудила так звані місцеві вибори в Криму. Тобто кримське питання, воно якимсь чином вирине в переговорах? Чи ні? Я правильно розумію? Поки Крим не буде в складі України, яким він був, коли я народився в цій країні, і яким, я сподіваюся, бачите, коли я помру в цій країні, до цього моменту це питання буде виринати, підніматися, говоритися постійно. Власне, я думаю, глядачів цього телеканалу дуже турбують наміри нової влади стосовно Криму, тому що є певні такі невеликі дзвіночки, які розцінюються як тривожні. Скажімо, скасування посади уповноваженого з питань кримських татар, так, в офісі Постпреда. Заяви, знову ж таки, Ірини Верещук про те, що поки що взагалі кримські питання не розглядаються на фракції. Там є цілий пакет. Я не погоджуюсь. Кримська автономія, визначення кримських татар як корінного народу, і так далі. Я не погоджуюсь. Я пам'ятаю, що коли було питання ще до дня виборів, саме зібралися ми з списком, тобто тих людей, що в списку йдуть на вибори, там піднімалося питання того комітету парламентського і кримських питань, де знаходитися і так далі. Це питання, яке дійсно відображається і обговорюється. Звичайно, що я хочу, щоб ми послухали цю заяву, щоб не було різних зауважень про те, що я бачив цю дискусію. Я б хотіла, щоб ви прокоментували її. Ось слова Ірини Верещук буквально в суботу минулого тижня. Там, в «Слуге народа», во фракции «Слуга народа» и в команде президента Зеленского понимают важность крымско-татарского народа для України? Ми не обговорюємо це питання, ми зайняті іншими питаннями на сьогодні. Ми реформуємо парламент, змінюємо регламент, голосуємо за економічні закони. Питання Криму у нас на фракції не обговорювалося. Задля цього ми і ініціюємо зараз, якщо ви дозволите, такі слухання спочатку в комітеті. Є спеціальний комітет, є люди від фракції «Слуга народу», які є членами цього комітету. Я відразу після нашої програми задзвоню і запрошу, власне, і я прийду із інших комітетів, щоб почути і виробити потім позицію фракції. Ще раз, я ж кажу, я поставив свідком якраз дискусії на цю тему, коли ще до кінця виборів парламентських відбувалася вона конкретно серед нас. І більше того, я чудово розумію, що в цій студії, якраз в цій студії конкретно, була дискусія і моя, і пана Зубкова, і інші, які говорили про це питання з порталом АТР, і ми говорили про те, що ми підтримуємо
кримськотатарську автономію в Криму. Ми говорили про це питання численні рази і постійно підтверджували те, що ми підтримуємо цей шлях. Я розумію, що треба повторювати в медіа постійно багато разів, не разів повториш, це все одно не бачить як правду, але ми дійсно це підтримуємо питання. Це ж дискусія була би... Влади потрібно запитувати, тому що свого я часу погоджуюсь. Петро Порошенко заявляв про необхідність навіть конституційних змін з наданням Чому сьогодні ніколи не зробив? автономії кримсько-татарської дискусія автономії. Але найбільш навіть була утворена конституційна комісія, і вона працювала, засідала, але, на жаль, так і не дійшло до чогось більшого, окрім заяви і засідання. Я знаю, що зараз на розгляді українського парламенту близько 200 законопроєктів, які «Слуга народу» планує ухвалити буквально до Нового року. Це величезний вал законів, причому більшість з них – це ті, які дісталися від попередніх парламентів. Те, що недовиконали, те, що обіцяли, а не зробили парламенти 8-го, 7-го скликання там, і так далі. Чи є в цьому великому пакеті щось на тему Донбасу і Криму? Чи це буде вноситися після дипломатичних переговорів, які очікуються завтра з Трампом? В жовтні попередньо анонсувався нормандський формат. Щось з цього всього буде. Дивіться, тому що я в комітеті закордонних справ, я розумію, що питання такого формату нас буде доходити, але якщо буде по них знову ж таки рішення в цих переговорах. А по питанню саме комітету, які стосуються питань Криму та питань Донбасу окупованого, там я, на жаль, не присутній, то коментувати по їх там питання, які піднімати в законодавчому процесі, не можу. Але я розумію, що звичайно, що переговори матимуть якісь кроки, які будуть обговорюватися у нас на комітеті, і я вам скажу, коли вони з'являться. Зараз на конкретно нагальній адженді я, на жаль, не можу бачити цих питань. Тобто от всі ці історії з окремим статусом, конституційними змінами... Я поясню, якщо можна. Будь ласка. Дивіться, якщо говорити про статус, знову ж таки, кримськотатарської автономії конкретно, то історія в тому, що набагато резонніше говорити про цю тему, коли можемо говорити про конкретне втілення цих обіцянок. А то, знову ж таки, легко обіцяти, легко щось там приймати, без можливості реально потім показати це в дії, тобто без контролю конкретного над Кримом. Але історія в тому, що саме як це буде робитися і як краще це робити, варто дискусію цю мати не так зі мною чи з вами, а в дискусії з Меджлісом і дискусію з тими людьми, які можуть представляти кримські питання і про це говорити. Ну, очевидно, що є бажання з боку цих структур, про які ви згадали, але от дивіться, формула Штайнмайєра, взагалі Мінські угоди, вони передбачають політичну компоненту у вигляді широкої автономії Донбасу. Хоча Донбас не є ні окремим народом, ні територією з якимось окремою мовою чи культурою. Тобто це така сама частина України, як і там Миколаїв, Херсон, я не знаю, там чи та частина Донецької області, яка зараз перебуває під контролем України. І коли Україна декларує свій намір давати автономію такому регіону, чому тоді не давати автономію тому регіону, де є корінне населення? Ще раз, по-перше, коли Зеленського нас запитали напряму про автономію Донбасу, це було в інтерв'ю, яке виграло РБК, вигравши в тенісному матчі, так. Там він сказав ні. Там він сказав ні кома, він сказав ні, але я сказав ні на це питання. Тобто я не бачу перших кроків конкретно там ще раз. Але попри це все, ми тут заявляли в цій студії і спікер парламенту теперішній, і я, і інші спікери, те, що так, цей крок потрібен. Але про нього резонніше говорити, знову ж таки, в момент, коли можемо втілити це питання. А також резонніше говорити з тими гравцями, які конкретно можуть роз'яснити, пояснити, які кроки найкращі, щоб це було втілено. А саме структури, як Меджліс, які представляють кримськотатарський народ і так далі. Тобто ми зможемо дискусію цювати в цьому контексті. І Донбасівська автономія, взагалі це питання, це ще один фронт для спекуляцій, а не для реальності в цей момент. Ну, гаразд, от винесемо Донбас за дужки там на декілька хвилин. Дивіться, Крим. Про нього будуть якісь окремі переговори з тими ж представниками Меджлісу? Можливо, є якісь українські громади Криму? Можливо, взагалі варто говорити про кримський уряд там в екзилі? Ця територія ж, півострів, мав автономний статус. Чому б не дати буквально там, хоча б символічну якусь надію тим людям, які ще чекають? Я теж дискусію цю починаємо. Я думаю, що дуже багато таких кроків
треба дивитися і треба думати, що найефективніше буде в цьому контексті. Звичайно, що щоб говорити конкретно про кримське питання і щоб його вирішувати, треба знову ж таки світову коаліцію, яка буде на Росію, і по цьому так само, як нагально зараз по Мінську Донбасу. Але історія в тому, що зараз ці кроки можуть плануватися, але втілитись, на жаль, ще ні, тому що кровотеча на Сході, вона забирає як центральну увагу всього світу. Ну, але ви як прогнозуєте, буде якийсь переговорний формат і про Крим також? За каденції Петра Порошенка чомусь такого формату вигадано не було. І теж приділяли увагу Донбасу і от всім цим переговорам, які насправді приносили максимум, це обмін заручниками, військовополоненими, якщо коректніше говорити. Але жодних переговорів, жодних міжнародних форматів, ну, окрім резолюції парламентської асамблеї Європи. Проігноровані були все одно. Так, і це дуже показово, на жаль, по цю ситуацію. І абсолютно правильно, що треба це питання піднімати і обговорювати якраз тоді, коли ми розуміємо, що перше все почалося саме з Криму. І з того, що Росія у нас його забрала і абсолютно порушила всі міжнародні норми правопорядку. Хельсінкські домовленості про непорушність кордонів, Будапештський меморандум і усі можливі реалії нашого права 21 століття. Тому, звичайно, що це питання треба піднімати, і воно буде підніматися в всіх форматах, названих вище. І тому, насправді, це питання просто довготермінової стратегії в цьому контексті. Що це може бути за формат? От хто Гарне може питання. Я думаю, що зараз, знову ж таки, якщо ми повертаємося до Square One, першого питання, це питання того, що кровотеча на Донбасі забирає всю увагу зараз світу. І забирає весь інтерес цього світу. Я думаю, що як тільки ситуація там знайде якусь резолюцію, треба буде говорити, звичайно, про завершення цього процесу, який відбудеться тільки коли Крим знову буде під контролем України. Донбас буде під контролем України? Ні. Перше, тільки резолюція на Сході, ситуація якась буде, тоді продовження дискусії буде саме про Крим. А ви вірите, що це, в принципі, в осяжній перспективі можливо? Я впевнений, що це буде, тому що я впевнений, що світ знаходить справедливість для країн як Україна, які мають таких сусідів, як Росія, які прикидаються, що світу навколо них не існує, і вони забудуть про порушення всіх правил світу, в якому живе ця Росія. І тому я впевнений, що після цього всього питання, знову ж таки, кримське, яке фундаментальне для розуміння того, що кордон не змінюється в 21 столітті, буде вирішеним. Як ви бачите, як ви уявляєте вирішення ситуації на Донбасі, зупинення війни? Ну, дуже мало просто припинити стріляти, так? Якщо... Добрий перший крок, принаймні, в цьому сенсі. Ну, перших кроків на цю тему було здійснено немало. Взагалі кроків. На жаль, кроку по зупиненню домовленостей про зупинення вогню, їх було, ну, якщо їх можна перерахувати, дуже багато. Так? Але реального не було зупинення. Підписані, не підписані, там, ну і так далі. Люди вмирали, і люди далі вмирали. Тобто історія в тому, що так, підписані домовленості дуже добре, але історія в тому, що реального перемир'я не сталося. Треба думати, чому його не сталося, і робити щось по-іншому, що воно нарешті сталося. Що нарешті ну, добре, люди на от Сході перестали вмирати. Сталося, і немає щоденних жертв протягом якогось часу. Це безпекова частина. Перемога? Дивіться, там ж, знову ж таки, в кроках, які були, як то дані нам, в спадок, там є безпекова частина, яка, по суті, має оцю ситуацію, яку ви писали, далі політична частина. І там є з чим погоджуватися, є з чим не погоджуватися. Але історія в тому, що це дійсно хоч щось в цьому контексті закінчення війни на Сході. І я дуже сподіваюся, що зараз і в Нормандії, і в подальших переговорах ми будемо якусь мати резолюцію нашої постійної нестерпної драми на Сході, в якій, ще раз, контроль не змінюється, тобто фронт не зсувається туди ні сюди, але люди вмирають кожен день, і сьогодні в тому числі. Ну, фронт змінюється насправді, і навіть з того моменту, коли були підписані перші, другі мінські угоди, зараз Росія відтиснула в Україну якусь частину, яка вимірюється там в 1000 квадратних кілометрів. Це немало. Ви собі уявляєте, от ви кажете, закінчення війни, кровопролиття і так далі. Ви уявляєте собі, от як політик, що це взагалі буде? От це буде окрема автономна територія, яка житиме зі своїми міліцією, судами, прокуратурою там і так далі. Такий певний
російський анклав. Ну, анклав – це не зовсім коректний термін, тому що Це мрія Путіна, що описувати зараз. Перш за все, ну дивіться, я суджу з того, що так, скажімо, Дебальцево в складі України, але конкретна історія з цим, що в нас як-не-як ситуація з Сходом, в принципі, знаходиться в стані постійної війни, у якій, якщо ми бачимо по картах Міноборони, ми бачимо, що ситуація якраз не змінюється конкретно кожного дня, але люди вмирають. І тому це питання треба дійсно вирішувати. А далі питання автономії, що там насправді є чи не є, знову ж таки має бути обговорене, коли ми побачимо хоч якийсь як то приклад того домовленості, який може у нас з'явитися в Росії. А зараз ми цього не маємо, ми маємо лише спекуляції на цю тему. Я думаю, що те, що ви писали, є мрією Путіна, яка для нас неприйнятна апріорі. Як президент уже заявляв і в інтерв'ю РБК, тому ж конкретно для всієї України. Україна продовжує наполягати на політиці санкцій Заходу, Європи, Євросоюзу і Сполучених Штатів щодо Російської Федерації, щодо окремих осіб, сама водночас не надто активно запроваджуючи якісь подібні санкції. Так? І ну, максимум це ускладнилися правила в'їзду росіян до нашої країни. Заборонені деякі сайти, соціальні мережі, які вже зараз потихеньку багато хто каже про те, що вони відновлюють своє мовлення на території України, але все-таки економічних там широких санкцій немає. Все одно російський бізнес так чи інакше присутній на нашій території. Ну і багато є інших таких от тонких нюансів, на які заплющувала очі попередня влада. Ви плануєте з цим, я маю на увазі, нова влада планує щось робити в цьому напрямку? Є напрацювання, скажімо, можливо, в вашому комітеті? З часу війни ми бачили, як складова російської експорту в Росію і російської долі в нашій економіці зменшується, постійно, стабільно зменшується, і вона встала своє первенство в нашій економіці. І я впевнений, що це продовжиться і тут, і чітко, і яскраво, і надалі. Більше того, у нас цілий ряд домовленостей з Росією, які не виконуються Росією. Це навіть дуже наочно питання там Азовського моря, скажімо, яке ми там подали з Росією, і яке Росія так на очах всього світу порушила в питанні наших моряків. І для нас дуже зрозуміло, що багато з цих домовленостей вже втратили свою реальність для нашої всієї ситуації постійної гарячої війни. Тому по цих домовленостях треба переобдумувати нашу позицію і наш підпис у них. Тобто серед тих близько 200 законопроєктів, які очікують свого ухвалення, про санкції проти Росії нічого немає? Перше, я цього не казав. Друге питання, що треба розуміти, що санкції перед цим, які були введені, мали дуже цікаві складові в собі і пізних політичних гравців, які для себе приписали певні санкції, які могли би їхні там бізнеси підтримувати або навпаки вирізати їх з цього списку санкцій. Ми розуміємо, що таке політизація економіки, вона є якраз ідіотизмом в зовнішньополітичній сцені, і якраз показовим є для нас негативним фактором в переговорах з Європою, яка набагато важливіший фактор для Росії, ніж українська економіка, насправді, і дії якої проти Росії для неї відображаються болючіше. Тому нам треба в цій ситуації боротися саме за те, щоб оці болючі санкції для Росії були продовжені, і що вони далі нагадували Росії про те, що вона має повернути, те, що вона забрала. Ми починали з Генасамблеї ООН і хотіла би закінчити також нею. І давайте послухаємо ще одну фактично сенсацію цієї Генасамблеї. 16-річну дівчинку, екоактивістку, яка зробила суворе зауваження всій світовій спільноті її лідерам. Популярна ідея скоротити викиди наполовину протягом наступних 10 років дає нам лише 50% шансів не запустити низку незворотніх змін, які не в силах контролювати людина. Може, вас і влаштовують 50%, але цей прогноз розрахований на те, що моєму поколінню доведеться очищати повітря від сотень мільярдів тонн вуглекислого газу за допомогою технологій, яких поки майже не існує. 50% ризику нас не влаштовує, адже саме нам доведеться мати справу з наслідками. Майбутні покоління спостерігають за вами. Якщо ви нас обдурите, ми ніколи не пробачимо. Світ прокидається, зміни настають. Хочете ви цього чи ні? Нова зірка світової політики. І це теж та сама тенденція, яку уособлюєте і ви, ваша команда. Як, власне, вам цей виступ підтримуєте, не підтримуєте, вірите в
вплив парникових газів на глобальне потепління? Як наймолодшому в історії депутату, мені безсумнівно імпонує той факт, що дуже багато молодих людей стають активними гравцями в міжнародній політиці і захищають свою позицію. Що вже є навіть молодші за вас? Набагато молодші за мене, при тому вона почала на 2 роки раніше, і тоді історія стала дійсно відомою всьому світу. Грета. Не сумно вам втрачати статус такого Так, одного з наймолодших я ж світових ніколи і політиків? не претендував на міжнародних політиків, в тому сенсі, що світ знає і раніші приклади, насправді. В нас в Україні ще в цьому сенсі архаїчний Можна до закон. Олександра Македонського, звичайно, дійти в цьому, але історія в тому, що глобальне потепління є безсумнівно є фактором, і для України також, і нам треба розуміти, що ми потребуємо грати свою роль в цьому процесі. Але звичайно, що про найкращий підхід до цього питання дискусія має мати місце, тому що вірити в те, що ми всі трансформуємося і зможемо вести себе ідеально, тяжко. Я думаю, що, як завжди, в нашій історії людства технологічний прогрес є ключовим питанням для вирішення цієї дилеми, яка нас чекає насправді. Бачите, ви хоча й молодий, але фактично вже сформований політик, тому що ви вмієте сказати так, щоб жоден журналіст не міг вихопити з контексту вашу цитату все одно постійно на цю тему. Святослав, дякую вам, що дійшли до нас. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Побачимося у наступний вівторок. Будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, обговорювати з важливими людьми. Будьте з нами, щоб знати більше про Україну, про Крим і про світ.